Два роки тому, будучи на третьому місяці вагітності, Яні Кут із Хуста поставили страшний діагноз – рак. І аби почати лікування, запропонували перервати вагітність. Яна відмовилась і народила, тільки опісля почала активно лікуватись. Наразі жінка бореться з онкологічним захворюванням лімфатичної системи – лімфомою Ходжкіна. Аби жити повноцінним життям і надалі, та разом з чоловіком виховувати однорічного сина. Дороговартісне лікування у Києві, численні курси хіміотерапії поки не дали бажаного результату. Тому за кілька тижнів на 28-річну дівчину чекає операція із трансплантації кісткового мозку та переливання крові, що теж коштує недешево і змушує Яну просити допомоги у всіх небайдужих. До прохання допомогти підключаються друзі та знайомі молодої мами, і навіть ті, хто особисто її не знає. Вони у різний спосіб збирають кошти для онкохворої дівчини. Ножки на одній лінії. Не піднімайте таз, пускайте його так, щоб він був на одній лінії з спиною. Так у інструктора з йоги Євгенії Вакаров з'явилась ідея проводити благодійні заняття, а всі виручені кошти спрямувати на лікування Яни. Вертаючи стрічку Фейсбука, я наткнулася на один пост. Його виставила дівчина і в ньому закликала допомогти фінансово Яні Кут, це її подруга. Я тоді зрозуміла, що можу підтримати її не лише тим, що скинути гроші на картку, а й залучити до цього більше людей. Так відбулася перша наша благодійна йога. Прийшло багато людей, вона закінчилася успіхом. Якщо ж перший кількаденний курс йоги одразу мав успіх, то чомусь самостійно організувати подібне вдруге вже не вдалося, зізнається Євгенія. Відтак небайдужий інструктор, не зволікаючи, заручилася підтримкою інших своїх однодумців. Тоді я дійшла до висновку, що треба когось іще залучити до організації. Я вирішила зв'язатися з Мариною Лунченко. Вона одразу відгукнулася на мою ідею. Ми зустрілися буквально на наступний день, обговорили деталі і вже через день ми запустили перше заняття. Крім того, що вона організувала учасників цієї йоги, внесла хороший фінансовий внесок і ще дала нам можливість займатися в цьому залі. 10-денний курс із йоги стартував ще у понеділок. Охочих взяти участь в акції відгукнулася достатня кількість, що необхідна для створення групи. Серед учасниць – педагоги, бізнес-леді, медики, домогосподарки тощо. Жінки як різної професії, так віку – ті, яких перед усім об'єднало бажання допомогти. Такі люди, які залишаються небайдужими, вони сколихують суспільство і піднімають нас усіх і порозуміти, і подумати і над своїми проблемами, і над проблемами ближнього. Наприклад, я в перший раз. Мені дуже подобається, і хоч чимось ми зможемо допомогти людині, хоч трошечки. Я запрошую всіх, хто нас побачить, приходити долучатися. Власне, йога з кожним роком набуває все більшої популярності у західних країнах. Україна далеко не виняток. Йога – це ціла філософська система, що вимагає змін у всіх сферах життя людини. Ми стараємося досягати більшого рівня цих вправ в йозі. Кожен день ми збільшуємо навантаження. І тим самим прогресуємо. Я б кожному рекомендувала, тому що в сучасному світі дуже багато напруження. А йога дає нам можливість заспокоїтися, привести тіло в тонус, заспокоїти розум і відпустити весь негатив, який накопичується в нас. Яночко, тримайся, хоч я її не впізнаю, але всією душою і серцем з нею. У Хусті рятують життя йогою, відтак це доводить, що допомагати можна по-різному. Головне – не бути байдужим до чужого горя. Не будьмо осторонь і допоможемо молодій мамі разом. Реквізити Яни ви зараз бачите на телеекрані.